частина плаваючих засобів, які заходять на українську територію, яка поки що підконтрольна росіянами в Криму, потім безперешкодно заходять на українську територію. Принаймні, про це публікувалось в засобах масової інформації. І контроль за такими суднами – це повинна бути ваша компетенція. Вони там, кажуть, пропорції десь міняють і безперешкодно заходять в наші порти. Значить, ще раз хочу нагадати, що це є порушенням міжнародного права, і міністерство повинно активно штрафувати і не допускати таких порушень міжнародного права.